Що дорожчі гроші, то менша інфляція. Нацбанку підвищили облікову ставку до 6,5%, аби стримати стрибок цін. То що зараз із цінниками в магазинах та на ринках? І чи справді в країні тотальне подорожчання? Ірина Розова прицінювалася. Інфляція розгулялася. І її примхи на собі вже відчули українці. Немає нічого в гаманці. Нуль. Все здорожчало, все. Злетіли ціни на продукти. Хліб, яйця, крупи, молочні продукти. Все подорожчало. Сахар був по 18, зараз він вже 24,90. М'ясо подорожало, фарш був этот самый, куриний 70 гривень. Сейчас 97. На молочных и на мясных. Пенсионеру очень тяжело. Очень. Ну, будут добавлять пенсии, будем надеяться, какая пенсия. Да, в принципе, все. И овощи, и фрукты. Это заметно даже по супермаркетам, которые в городе. Раньше наша корзина продуктова складалась десь 300-350 гривень на день. Зараз 500-550. Потім здорожчало і пальне. За останні пару місяців на 2 гривні, на 2-3 гривні. В середньому тратиться в неділю більше, ну, гривень на 150-200. На газу їжу, ну, прилично, гривень на 5 піднялось, да, там, на 3, на 4. Раніше на 200 гривень заправлялось 15 літрів, зараз 12. Ну, як, на 3 літри, вважайте, виходить на 40 гривень, лініємо кожен день. І так стрімко ціни в Україні не зростали з 2015-го. Хоча пік був саме тоді – аж 43%. І здавалося б, за останні 5 років ситуацію більш-менш стабілізували. 2020-й Україна закінчила з показником у 5%. Та вже на початку року, і виною тому коронакриза, ціни, наче шалені, поповзли вгору. І щоб їх стримати, Нацбанк збільшив облікову ставку. Вперше за 2,5 роки – з 6 до 6,5%. Це означає, що для комерційних банків гроші тепер подорожчали. І як наслідок, дорожчими вони стали і для бізнесу. Любе підприємство використовує кредит для того, щоб наситити свої обороти обіговим капіталом або, скажімо, там, вирішити якісь стратегічні проблеми, пов'язані із оновленням виробництва. Тобто сьогодні бізнесу без кредитів не існує. А дорожчі кредити загасять запал українських підприємців. Ставка у 6,5% – не межа. Національний банк готовий до більш рішучого підвищення облікової ставки для обмеження фундаментального інфляційного тиску, стабілізації очікувань та приведення інфляції до цілі. Національний банк залишається відданий своєму обов'язку і досягнення цілі з інфляції. Тому монетарна політика і надалі спрямовуватиметься на попередження інфляційного сплеску. Максимально, за прогнозами експертів, ставка НБУ до кінця року може сягнути 10%. Та позитиву від цього сама економіка, кажуть аналітики, в часи світової коронакризи не отримає. А навпаки, загальмується разом із інфляцією. Тут, напевно, вартує порівняти ставку рефінансування Національного банку України із ставкою рефінансування там, Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки або Європейського Центробанку. Так от ставка рефінансування у цих поважних установах – нуль. Весь світ сьогодні насичує свої економіки грошами. Ну, Україна пішла трошки інакшим шляхом. Пік інфляції в Україні анонсують на середину року. І це розрахунки Нацбанку. Водночас прискорити її темпи може третій локдаун і турбулентність на світових ринках. А от уповільнити – новий урожай і стратегія НБУ. Ірина Розова, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер».